хочу сьогодні зробити нове намисто. В цьому намисті буду використовувати 5 відтінків: 2 жовті, 2 голубі, 1 синій. Тож голубі відтінки в нас йдуть 03-32-32, 63-020, жовті 83-110 та 88-110 і синій колір 33-060. Я нанизала ось таку низанку. Ви можете використовувати один жовтий, один голубий, але я вирішила зробити так, аби було по два кольори. Тож нанизуємо: одна синя, світло-голуба, жовта, світло-голуба, три сині, голуба, жовта, голуба, 9 синіх, 2 світло-жовті, темно-голуба, 2 світло-жовті, 4 сині, 2 світло-голубі, жовта, 2 світло-голубі, 4 сині, 2 світло-голубі, жовта, 3 світло-голубі. Тут далі буде 14 синіх, світло-голуба, тобто не світло-голуба, а світло-жовта, темно-голуба, світло-жовта і 9 синіх бісеринок. Тепер ми відраховуємо 21 бісеринку і заходимо у 22-у. Це буде 10-та синя. І проходимо знизу до гори. І ось так утворилося в нас велике колечко. Тепер нанизуємо 3 світло-голубі, 4 жовті. І проходимо у 8-му бісерину, це буде жовта. Тепер ми нанизуємо 3 жовті, 2 світло-голубі. І проходимо у 6-ту бісерину, це буде 4-та синя. Нанизуємо 5 синіх і проходимо у 6-ту бісерину, це буде перша синя. Нанизуємо 2 світло-жовті, 3 голубі, проходимо у 6-ту бісерину, це буде голуба. Нанизуємо 3 голубі, 2 світло-жовті і залишаємо 5 бісеринок. Проходимо через 6, 7, 8 і 9, через 4 сині бісерини. Тепер нанизуємо світло-голубу, 2 жовті і проходимо у 4-ту бісерину, це буде жовта. Нанизуємо 2 жовті, 1 світло-голубу і проходимо у 4-ту бісерину, це буде 3-я синя. Тепер нанизуємо 3 сині, проходимо у 4-ту бісерину, це буде синя. Перший оборот у нас вже є готовий. Правда, тут бісеринки, дужки ці всі пооберталися не так, як треба, але ми послідовно будемо їх обертати так, як вони нам потрібні. Тепер будемо робити поворот. Нанизуємо при повороті 3 сині, проходимо у 2-гу синю, там де дужка складається з 3 синіх бісеринок. Тепер нанизуємо 2 сині, 1 світло-голуба, проходимо у 2-гу бісерину, це буде перша жовта. Тепер нанизуємо 3 жовті і проходимо у 2-гу жовту. Тепер нанизуємо 1 світло-голубу, 4 сині і 2 світло-жовті. Проходимо в 3-ю бісерину, це буде перша голуба. Тепер нанизуємо 5 голубих і проходимо у 3-ю голубу. Нанизуємо 2 світло-жовті, 3 сині і проходимо у 3-ю синю.
нанизуємо три сині, дві світло-голубі, проходимо в третю бісерину, це буде перша жовта. Нанизуємо шість жовтих, проходимо у четверту жовту. Тепер робимо велику китичку, нанизуємо 3 світло-голубі, 10 синіх, світло-жовта, голуба, світло-жовта і 9 синіх. І проходимо від зайденої у четверту бісерину, це буде перша синя. Нанизуємо 4 сині, 3 світло-голубі і проходимо у четверту жовту. Нанизуємо 2 світло-голубі, 3 сині, проходимо у третю бісерину, це буде перша синя. Нанизуємо 2 світло-жовті, голуба, 2 світло-жовті і проходимо у третю синю. Нанизуємо 3 сині, 2 світло-жовті, проходимо у третю голубу. Нанизуємо 2 світло-жовті, 3 сині і проходимо через 4 сині, починаючи з третьої бісерини. Нанизуємо 2 сині, 1 світло-голуба і проходимо у другу жовту. Нанизуємо світло-голубу, 2 сині, проходимо у другу бісерину, це буде перша синя. Тепер ми нанизуємо світло-жовта, голуба, світло-жовта, проходимо у другу синю. Ось два обороти у мене вже є готові. Можливо, ви вже навіть здогадалися, з якого намисту було це змальовано. Якщо сама верхушка вона була перероблена. А ви думаєте, гадаєте, може якраз зустрічали таке намисто. Тож продовжуємо далі. Нанизуємо одну синю, дві голубі, проходимо в другу бісерину, це буде голуба. Нанизуємо дві голубі, світло-жовта, проходимо у другу синю. Нанизуємо три сині, проходимо в другу бісерину, це буде перша синя. Нанизуємо світло-голуба, 4 жовті, 2 світло-голубі і проходимо у третю синю. Нанизуємо 5 синіх, проходимо у третю бісерину, це буде перша синя. Нанизуємо 2 світло-жовті, 3 голубі і проходимо в третю бісерину, це буде голуба. 3 голубі, 2 світло-жовті, проходимо у третю синю. Нанизуємо 6 синіх і проходимо у четверту бісерину, це буде перша синя. Робимо малу китичку, нанизуємо 3 світло-голубі, жовта, 5 світло-голубих і проходимо у жовту знизу до гори. Нанизуємо 3 світло-голубі, 4 сині і проходимо у четверту синю. Нанизуємо 3 сині, 2 світло-жовті, проходимо в третю бісерину, це буде перша голуба. Нанизуємо 5 голубих, проходимо у третю голубу. Нанизуємо 2 світло-жовті, 3 сині і проходимо у третю синю. Нанизуємо 3 сині, 2 світло-голубі і проходимо через 4 жовті, починаючи з третьої бісерини. Нанизуємо світло-голубу, 2 сині і проходимо у другу синю. Нанизуємо 2 сині, 1 світло-жовта і проходимо у другу бісерину, це буде перша голуба. Нанизуємо 3 голубі і проходимо в другу голубу. При повороті нанизуємо 2 сині, 1
жовта світла і проходимо у другу голубу. Нанизуємо одну світло-жовту, дві сині і проходимо у другу бісерину, це буде перша синя. Нанизуємо світло-жовта, голуба, світло-жовта, проходимо у другу синю. Нанизуємо сім синіх, проходимо в третю бісерину, це буде перша синя. Нанизуємо дві світло-голубі, жовта, дві світло-голубі, проходимо у третю синю. Нанизуємо три сині, дві світло-жовті, проходимо у третю голубу. Дві світло-жовті, три сині, проходимо в третю бісерину, це буде перша синя. Нанизуємо дві світло-жовті, голуба, три жовті, проходимо у четверту синю. Тепер робимо велику киточку, нанизуємо 13 синіх, світло-жовта, голуба, світло-жовта, 9 синіх і проходимо від зайденої у четверту синю знизу до гори. Нанизуємо 3 світло-жовті, 4 голубі, проходимо у четверту бісерину, це буде голуба. Нанизуємо 3 голубі, 2 світло-жовті, проходимо у третю синю. Нанизуємо 5 синіх і проходимо у третю бісерину, це буде перша синя. Нанизуємо 2 світло-голубі, 3 жовті, проходимо в третю бісерину, то буде жовта. Нанизуємо 3 жовті, 2 світло-голубі, проходимо через 4 сині, починаючи з третьої бісерини. Одна світло-жовта, 2 голубі, проходимо в другу бісерину, це буде голуба. Дві голубі, одна світло-жовта, проходимо у другу синю. Три сині, проходимо у другу бісерину, це буде перша синя. Робимо поворот, нанизуємо три сині, проходимо у другу синю. Дві сині, світло-жовта, проходимо у другу бісерину, це буде перша голуба. Три голубі, проходимо у другу голубу. Нанизуємо світло-жовту, 4 сині, 2 світло-голубі, проходимо в третю бісерину, це буде перша жовта. Нанизуємо 5 жовтих, проходимо у третю жовту. Дві світло-голубі, 3 сині, проходимо у третю синю. Три сині, дві світло-жовті, проходимо в третю бісерину, це буде перша голуба. Нанизуємо 6 голубих, проходимо у четверту голубу. Робимо велику китичку, нанизуємо 3 світло-жовті, 10 синіх, світло-жовта, голуба, світло-жовта, 9 синіх. І проходимо від зайденої у четверту бісерину, це буде перша синя, знизу до гори. Нанизуємо 4 сині, 3 світло-жовті, проходимо у четверту голубу. 2 жовті, світлі, 3 сині, проходимо в третю бісерину, це буде перша синя. Нанизуємо 2 світло-голубі, жовта, 2 світло-голубі, проходимо у третю синю. 3 сині, 2 світло-голубі, проходимо у третю жовту. 2 світло-голубі, 3 сині, проходимо через 4 сині, починаючи з третьої бісерини. 2 сині, 1 світло-жовта, проходимо у другу голубу. Світло-жовта, 2 сині, проходимо у другу бісерину, це буде перша синя.
Світло-голуба, жовта, світло-голуба, проходимо у другу синю. Робимо поворот, одна синя, дві жовті, проходимо у другу бісерину, це буде жовта. Дві жовті, світло-голуба, проходимо у другу синю. Три сині, проходимо у другу бісерину, це буде перша синя. Світло-жовта, чотири голубі, дві світло-жовті, проходимо у третю синю. П'ять синіх, проходимо у третю бісерину, це буде перша синя. Дві світло-голубі, три жовті, проходимо в третю бісерину, це буде жовта. Три жовті, дві світло-голубі, проходимо у третю синю. Нанизуємо шість синіх, проходимо у четверту бісерину, це буде перша синя. Робимо малу китичку, нанизуємо 3 світло-жовтих, голубу, 5 світло-жовтих, проходимо у четверту бісерину від зайденої, знизу до гори, то буде синя, не синя, а голуба. 3 світло-жовті, 4 сині, проходимо у четверту синю. 3 сині, 2 світло-голубі, проходимо в третю бісерину, це буде перша жовта. 5 жовтих, проходимо у третю жовту. 2 світло-голубі, 3 сині, проходимо у третю синю. 3 сині, 2 світло-жовті, проходимо через 4 голубі, починаючи з третьої бісерини. Світло-жовта, 2 сині, проходимо у другу синю. Дві сині, світло-голуба, проходимо у другу бісерину, це буде перша жовта. Нанизуємо три жовті, проходимо у другу жовту. Дві сині, світло-голуба, проходимо у другу жовту. Світло-голуба, дві сині, проходимо у другу бісерину, це буде перша синя. Світло-голуба, жовта, світло-голуба, проходимо у другу синю. Сім синіх, проходимо у третю бісерину, це буде перша синя. Дві світло-жовті, голуба, дві світло-жовті, проходимо у третю синю. Три сині, дві світло-голубі, проходимо у третю жовту. Дві світло-голубі, три сині, проходимо у третю бісерину, це буде перша синя. Дві світло-голубі, жовта, три світло-голубі, проходимо у четверту синю. Робимо велику киточку, нанизуємо 13 синіх, світло-жовта, голуба, світло-жовта, 9 синіх і проходимо у четверту від зайденої знизу до гори. Три світло-голубі, чотири жовті, проходимо у четверту бісерину, то буде жовта. Три жовті, дві світло-голубі, проходимо у третю синю. П'ять синіх, проходимо у третю бісерину, це буде перша синя. Дві світло-жовті, три голубі, проходимо в третю бісерину, це буде голуба. Три голубі, дві світло-жовті, проходимо через чотири сині, починаючи з третьої бісерини. Світло-голуба, дві жовті, проходимо у другу бісерину, то буде жовта. Дві жовті, світло-голуба, проходимо у другу синю. Три сині, проходимо у другу бісерину, це буде перша синя. Ось один рапорт у нас вже є готовий. Продовжувати робити ми будемо після того, як ми зробили перший оборот. Ось після першого обороту ми продовжуємо далі робити за схемкою. А далі працюєте самостійно.
Ось зробила я ще один рапорт, щоб було краще видно, чи гарне намисто буде. А далі вже буде за вами вибір. Якщо вам подобається, тоді будете робити, якщо ні, просто будете слідкувати за наступним відео і, можливо, знайдеться таке намисто, яке вам буде дуже-дуже до вподоби. Якщо подобається, робіть, обов'язково діліться своїми фотографіями. Буду дуже рада, якщо комусь стало нагоді цей відеоурок. Обов'язково пишіть коментарі. Буду рада всім коментарям. І з задоволенням буду щось створити нове. Все, до нових зустрічей. Пока-пока.